чемпіонів. Третій тур. Волейбольний клуб «Хімік» зустрічається з чемпіоном Німеччини «Альянсом» з міста Штутгарт. Обидві команди на старті матчу припустилися помилок. Першою у складі «Хіміка» свою ударну силу продемонструвала Євгенія Хобер. Суперник був попереду. «Хімік» старався наздогнати. Вдалося скоротити до мінімуму, проте не зрівняти. Боролися до останнього. За рахунку 23-18 на користь гостей «Хімік» продовжував чинити опір. Ольга Скрипак робить скидку. Юлія Бойко забиває ейс. Потім розігрується атака, яку завершує Тетяна Козлова. Проте все ж таки крапку в партії ставить лідер цього матчу – капітан німецької команди Кристал Ріверс. У другому сеті боротьби відверто не вийшло. Якщо дивитися на підсумковий рахунок, у середині партії Штутгарт оформив комфортну різницю і тримав її до кінця. Проте в жодному разі не можна сказати, що у южницької команди опустилися руки. Цей сет завершився з рахунком 25-16. Не пав духом «Хімік» і за рахунок 2-0. На початку партії дівчата йшли із суперником в притул. Потім почали поступатися. Штутгарт вийшов вперед на 3 м'ячі – 11-8. «Хімік» намагався не відпускати у відрив. І хоча було важко підбирати м'ячі, які пробивала Ріверс, южненки зуміли знайти протидію. Хвилю емоцій викликала Дар'я Степановська, яка самотужки заблокувала нападницю. І тут Дар'я відчула гру. Спочатку пробила, а потім зіграла від блоку. 15-13 попереду «Хімік». На подачі Ольга Скрипак, яка невідмінно виконує своє завдання. Три поспіль ейси від неї. Помилка німецької команди і южненки ведуть вже плюс 6. Проте гості зуміли скоротити до мінімуму. Знову ж таки, Ріверс цього дня була нестримною. У нашій команді атакували Бойко та Козлова. 24-21. «Альянс» вкотре зробив ставку на свого капітана, але цього разу «Кристал» помилилася. Партія закінчилася з рахунком 25-22. Із запалом і бажанням грали южненки у четвертому сеті. Думками всі присутні в залі були вже у п'ятій партії, адже все складалося так добре. До наших вдалих атак долучилася численна кількість помилок суперника на подачі та у прийомі. Все це призвело до 5-очкової переваги «Хіміка». А наприкінці удар від Степановської і на табло 24-20. Лише один крок. Але ні. Титулований німецький клуб знайшов вихід навіть із цієї ситуації. Штутгарт зрівняв. Кінцівка ознаменувалася тривалими розіграшами і була за гостями. Як не старалися южненські волейболістки її витягнути. 28-26 – такий підсумок. Тож 3-1 – перемога німецького «Альянсу». Хочу поблагодарити болельщиків за підтримку. Завжди приємно грати в такій атмосфері. Потрясающая поддержка. Они постоянно нас в какие-то тяжелые моменты, постоянно зал несет нас. Что касается игры, я хочу поздравить команду «Штутгарт» с победой. Тяжелая игра. Думаю, для зрителей она была очень зрелищной. Если комментировать партии, то, наверное, в первых двух партиях мы не показали, наверное, позволяли себе много ошибаться в каких-то моментах, там, на подаче. И все-таки мы не играли от защиты. В последующих двух партиях мы стали играть лучше в защите, в атаке стало лучше получаться. И, ну, к сожалению, в четвертой партии мы не смогли ни преимущество, не смогли его реализовать и довести до победы. Игра получилась очень непростая, и соперник был из нашей группы, неизвестно еще кто сильнее, а очевидно по результату с Наварой однозначно. Штутгарт выглядел предпочтительнее. Но при всем при этом мы готовились к этой игре, мы разбирали довольно тщательно. И это, пусть не сказалось сразу с первых сетов, но по ходу игры мы все-таки смогли продемонстрировать уровень, равный такому сопернику, такому именитому, с такими игроками, с таким ежедневным опытом матчей. И очень, с одной стороны, очень печально, что мы, имея шанс против грозного соперника, не смогли его дожать в четвертом сете.
Но с другой стороны, есть в этом и плюс, что ми даже з такою командою можемо грати на равних. Було відчуття, що в перших сетах у нас був тотальний контроль гри. Ми дотримувалися ритму. Потім, звичайно, в третьому та четвертому сетах було складніше. Ми платили більш високу ціну за ті помилки, яких припускалися. Але вийшло зібратися і довести справу до перемоги. Велика вдячність супернику за гру. Для нашої команди зараз триває непростий сезон. Нещодавно ми провели 3 гри. Дівчата насправді зробили все, що могли, все, що від них вимагали. Хоча на початку ми були незадоволені, адже у першому сеті припустилися більше 10 помилок. А для рівня нашої команди це неприпустимо. Ми неодноразово доводили, що ми та команда, яка завжди повертається до перемоги. Можна сказати, це вже наша репутація. Коли стояло питання 20-24 в четвертому сеті, я звернувся до гравців. Дівчата, ми дійсно вміємо це робити. Давайте зберемося і все ж таки переможемо. І вони показали максимум з того, що можуть зробити. І ми перемогли. Дякуємо вболівальникам. Вони, звичайно, підтримували не нас. Але відчувалося, наскільки багато енергії вливається у майданчик, коли вони підтримували «Хімік». Наступний матч в рамках Ліги чемпіонів «Хімік» проведе у Польщі 23 січня, де зіграє проти ЛКС «Лоць». 4 лютого южненки зіграють вдома проти італійської «Новари».